Добре, отже, шановні колеги, ще раз вітаю вас. Дозвольте подякувати і Марині Миколаївні, і вам за можливість, за те, що ви знаходитесь в цей суботній ранок разом з нами і обговорюєте нагальні актуальні проблеми. І, по-перше, дана презентація підготовлена за науковою та фінансовою підтримкою компанії Гедеон Ріхтер. І в своїй доповіді я хотів би торкнутися деяких окремих питань. По-перше, це обґрунтування відмінностей порогових значень артеріального тиску в рекомендаціях провідних установ. Звернути увагу на виклики сьогодення для пацієнтів та для лікарів. Звернути увагу на ключові вимоги для ідеальних антигіпертензивних препаратів та ознайомити вас з певними спробами щодо персоналізації антигіпертензивної терапії в реальній клінічній практиці. Коли ми говоримо про артеріальну гіпертензію, ми розуміємо, що на сьогодні у нас є ключові варіанти визначення підвищеного артеріального тиску, які можуть бути здійснені або в офісі, або поза офісом. І зважаючи на це, ми, напевно, можемо поділити наших пацієнтів на такі чотири категорії. Переважна більшість тих, які дійсно мають підтверджену артеріальну гіпертензію, відносяться до так званої постійної артеріальної гіпертензії. Є, звичайно, категорія пацієнтів, які мають нормальний артеріальний тиск. Але не забуваємо, що є категорія пацієнтів з гіпертензією білого халата або ж категорія пацієнтів з так званою маскованою гіпертензією. Що стосується сучасних відмінностей в провідних установах та в провідних настановах і відмінностей поглядів для визначення артеріальної гіпертензії, то хочу нагадати шановним колегам, що Європейське товариство кардіологів, товариство з артеріальної гіпертензії, визначають артеріальну гіпертензію за офісним рівнем артеріального тиску 140 на 90 та вище. В той же час інші наукові спільноти схвалили більш таке агресивне визначення, яке засноване на офісних значеннях тиску 130 на 80 та вище. Ну, в той же час слід зазначити, що більш агресивні діагностичні цілі, які схвалені, зокрема, рекомендаціями в Сполучених Штатах Америки, не означають, що всі суб'єкти з таким офісним артеріальним тиском в проміжку 130-139 потребують саме медикаментозного лікування. І ось провідні асоціації американські, вони пропонують застосовувати більш відповідні заходи щодо, по-перше, зміни способу життя, контроль ваги, відмови від куріння, дієта з низьким вмістом натрію тощо. А вже потім розглядати можливості для медикаментозного лікування. Примітно, що всі настанови поділяють погляди про те, що медикаментозне лікування слід починати негайно у пацієнтів з артеріальним тиском 160 на 100 та вище, незалежно від інших міркувань. От пацієнти з артеріальним тиском 140 на 90 та вище за наявності, знову ж таки, супутніх патологічних станів, які збільшують додатковий ризик для цих пацієнтів. Ішемічна хвороба серця, цереброваскулярні захворювання, серцева недостатність і таке інше. І коли ми говоримо про мету, тобто цільові показники артеріального тиску, то наявні настанови містять різні рекомендації щодо цільових показників та визначення контролю. Європейські рекомендації та рекомендації Міжнародного товариства з вивчення артеріальної гіпертензії ставлять перший крок такий єдиний цільовий артеріальний тиск менше 140 на 90, а далі індивідуальні цільові показники на основі віку, переносимості та супутніх захворювань. Навпаки, Американський коледж кардіологів разом з Асоціацією серця рекомендують ідентичний цільовий артеріальний тиск менше 130 на 80 для всіх пацієнтів, незалежно від віку та супутніх захворювань. Більш агресивна політика щодо контролю артеріального тиску. Ну, тим не менш цікаво, що останні рекомендації Європейського товариства кардіологів щодо профілактики серцево-судинних захворювань вже вводять концепцію, згідно з якою ось цільові значення нижче 130 на 80, вони завжди прийнятні, якщо ж лікування добре переноситься,
Ну, в той же час таке твердження суперечить попереднім, да, рекомендаціям Європейського товариства з артеріальної гіпертензії, які стверджують, що міркування там безпеки, систолічний тиск не повинен бути нижчим за 120 міліметрів у людей молодше 65 років або ж нижче 130 для літніх осіб. Тому, напевно, ми в очікуванні оновлених рекомендацій Європейського товариства кардіологів. Подивимось, та наскільки така стала динаміка, рух в напрямку більш інтенсивного контролю для артеріального тиску буде зберігатися на європейському континенті. І часто виникає питання: а чи є різниця? Менше 140, менше 130, менше 120? І ну, наскільки, які переваги від ось різниці в досягненні цілей, про які ми говоримо? Протягом доповіді я буду намагатися дати додаткову інформацію, яка, на мою думку, буде говорити про більш, скажімо так, увагу, яку ми маємо приділяти інтенсивному контролю артеріального тиску. Справа в тому, що незважаючи на нашу з вами обізнаність, впровадження сучасних технологій, методик, фіксованих комбінацій в лікуванні, на жаль, відсоток контрольованого артеріального тиску в популяції пацієнтів з артеріальною гіпертензією залишається вкрай низьким. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про такі ключові наукове видання Lancet, 21 рік дає інформацію, що в жіночій популяції Центральної та Східної Європи контрольовано в середньому 25%, а ми пам'ятаємо, що до війни в нашій країні цей відсоток сягав там 14, ну максимум 18. В чоловічій популяції і того менше, це 17% в середньому контролюють підвищений артеріальний тиск від 12 до 23. Тож на сьогодні провідні наукові установи, провідні фахові видання продовжують пошук та аналіз ось цієї сірої зони, наскільки особи з артеріальним тиском в діапазоні 120-140, а це третина західної популяції, що наведено в щойно опублікованій статті в журналі Hypertension, цей діапазон він супроводжується суттєвим збільшенням приблизно половину всіх надлишкових серцево-судинних подій відбуваються у пацієнтів, які не досягають цільових рівнів артеріального тиску. І це на 42% збільшує ризики кардіоваскулярних подій. І тому у нас є наразі можливості для зменшення цих ризиків у окремих категорій пацієнтів, які мають додаткові фактори ризику, незважаючи на ось такі проміжні показники артеріального тиску. І я наводжу цей слайд доволі часто, коли ми говоримо про так званий оптимальний, нормальний та високий нормальний тиск. Начебто це все в межах нормального. Проте зверніть, будь ласка, увагу, що порівняння між оптимальним та високим нормальним артеріальним тиском в плані ризиків виникнення, кумулятивних ризиків виникнення серцево-судинних подій в чоловічій, зокрема, популяції без встановленого діагнозу артеріальної гіпертензії, ось цей ризик він подвоюється. Тобто високий нормальний артеріальний тиск вже асоціюється з двократним збільшенням ризиком серцево-судинних подій. І, до речі, деякі дослідження, які були проведені на так само категорії пацієнтів з м'якою артеріальною гіпертензією, це перша ступень без серцево-судинних захворювань, тобто низький ризик. Але зниження артеріального тиску лише на 3,6 міліметрів систолічного, 2,4 діастолічного асоціювалось в довгостроковій перспективі 5 років зі зменшенням всіх серцево-судинних подій на 14%, інсульт на 28%, коронарних подій, серцевої недостатності, серцево-судинної смерті і високовірогідно загальної смертності на 22%.
Тому відомо є, що в цілому у пацієнтів з артеріальною гіпертензією зменшення артеріального тиску на 10 мм призводить до зменшення судинного ризику. Ми кожного разу про це повторюємо. Ми акцентуємо увагу на пацієнтах другого ступеня, третього ступеня підвищення артеріального тиску, але менше звертаємо увагу на пацієнтів, скажімо так, низького ризику з невисокими цифрами артеріального тиску. І хочу нагадати, що наразі кожного травня відбувається така ініціатива. Це місяць обізнаності з приводу артеріальної гіпертензії, My Measurements Month, в якому приймає участь і наша країна, з метою оцінки такої епідеміологічної ситуації з артеріальним тиском і публікація про минулого року в журналі Hypertension щодо аналізу попередніх результатів за попередні роки з приводу скринінгу середнього тиску в популяції. Але в даній публікації, на що я звернув увагу, це ну, ось така кольорова мапа стосовно збільшення кількості пацієнтів з підвищеним артеріальним тиском, якщо ми зменшимо порогове значення для визначення артеріальної гіпертензії до рівня 130 на 80. Так ось Україна, я її тут визначив ось цією блакитною стрілочкою, вона знаходиться найближче і найбільш кількість, майже 28% збільшиться кількість таких пацієнтів, які мають, згідно, наприклад, оновлених, так, критеріїв, підвищений артеріальний тиск. І ми маємо на це звертати увагу, тобто все ж таки поширеність в нашій країні доволі висока. Окрема проблема це війна, яка триває в нашій країні, і довготривалі наслідки, довгострокові наслідки, вони описані були ще минулого року, так само в провідному журналі артеріальної гіпертензії, де було зазначено, що стрес, голод, відсутність належної медичної допомоги пов'язані, зокрема, зі збільшенням ризику розвитку артеріальної гіпертензії, і взагалі в країнах, які знаходяться в військовому конфлікті, деякі дослідження показують п'ятикратне збільшення ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Тож сьогодні ми так само акцентуємо увагу на прихильності до нашого лікування. У нас були проблеми до війни. Наразі вони збільшились. Які є бар'єри в умовах сьогодення? Ми говоримо про те, що є велика категорія когорти внутрішньо переміщених осіб. Це не тільки пацієнти, це і лікарі. Це обмежений доступ до лікувального закладу та консультативної допомоги внаслідок реформування, внаслідок знову ж таки руйнування. Це обмежений доступ до аптечної мережі, в деяких регіонах таке є. Це соціально-економічні умови. І ось всі ці складові, тобто система охорони здоров'я, терапевтичні якісь складові, складний режим призначення, побічні дії, часте дозування, поліфармація, питання з боку пацієнта, питання з боку соціально-економічних чинників, все це, на жаль, не призводить до покращення або до покращення прихильності до нашого лікування. Звичайно, є певні такі рекомендації щодо спрямованості на покращення такої прихильності, і це, звичайно, спрощення режиму лікування, і тому ми обговорюємо, активно обговорюємо саме фіксовані комбінації. Це мінімізація вартості лікування, програми нагадування, короткострокові цілі лікування та ранні часті повторні візити, щоб забезпечити контроль. Ну і навчання пацієнта, якщо це знову ж таки доступно з приводу часових проміжків для нашого лікаря. Хочу наголосити, що завжди потрібно починати з себе. І насправді фактори, які пов'язані з контролем артеріальної гіпертензії, вони наведені на даному слайді. Ми дуже часто звертаємо увагу на комплаєнс з боку пацієнта. Ми апелюємо до системи охорони здоров'я, до проблем, пов'язаних з доступністю надання послуг, але ми не маємо забувати стосовно інерції, клінічної інерції, лікарської інерції. Інколи
Я кожного разу про це наголошую. Нам здається, що 140 не таке велике. 150 – це має бути норма. З віком тиск збільшується, і ми не інтенсифікуємо терапію, спрямовану на досягнення цілей в лікуванні пацієнтів, зокрема з артеріальною гіпертензією. Я знову наголошую, що є різні дослідження, які говорять, що навіть декілька міліметрів ртутного стовпчика, вони є вкрай важливими з приводу збереження життя або ж збереження здоров'я пацієнта з серцево-судинними захворюваннями. І коли ми кожного разу обговорюємо ось відмінності між американськими рекомендаціями та європейськими, і чому так актуально, я кожного разу нагадую, що було таке дослідження SPRINT, яке було абсолютно незалежним, спонсоровано Національним інститутом здоров'я в Сполучених Штатах Америки, де було поставлено питання для лікарів. Скажіть, будь ласка, ну ось наша стандартна стратегія, коли ми говоримо, треба знизити артеріальний тиск менше ніж 140. І все. Чи вона є дієвою, чи може бути більш дієвою, коли ми чітко наголошуємо, що інтенсивний контроль з досягненням мети приблизно 120 мм буде мати переваги в категорії пацієнтів старше 50 років з щонайменше одним додатковим фактором серцево-судинного ризику або наявною хронічною хворобою нирок. Дане дослідження, хочу наголосити, воно завершилось передчасно, да, тобто завчасно. І включено було більше 9 тисяч пацієнтів. Дві гілочки лікування – це стандартне лікування, яке ми наголошуємо в нашій клінічній практиці, або більш інтенсивне. Результати були оприлюднені ще 2015 році, але не слід про це забувати, на мою думку, і кожного разу я до нього звертаюся. Ось динаміка систолічного артеріального тиску протягом періоду спостереження, тобто дві стратегії. Перша стандартна з досягненням цілей приблизно 134, чому ні, ми контролюємо, або більш інтенсивна 121 мм ртутного стовпчика систолічний тиск. Чому було зупинено дослідження? Адже переваги, які отримували пацієнти з більш інтенсивним контролем, вони не дозволяли з етичних міркувань продовжувати надалі дослідження. Було досягнуто зниження ризику основних подій на 25%. Гострий коронарний синдром, інфаркт міокарду, серцева недостатність. Більше того, загальна смертність зменшувалась на 27% в групі більш інтенсивного контролю артеріального тиску. І суперечки вони продовжуються. Ми знову говоримо про пацієнтів похилого віку, крихких пацієнтів. Додатковий аналіз інтенсивної стратегії і переваг у пацієнтів похилого віку засвідчив, що так само і ця категорія пацієнтів отримує переваги. Та, тобто зменшення смерті на 33, серцево-судинних подій 34, або, знову ж таки, коли ми говоримо про серйозні побічні реакції, а це гіпотензії, та, то, знову ж таки, вони дійсно були частіше в даній категорії пацієнтів. Ортостатична гіпотензія, синкопальні стани, електролітні порушення, проте це абсолютно нівелюється покращенням прогнозу в даній категорії пацієнтів. Коротко хочу так само додати, що подальший аналіз продемонстрував, що така інтенсивна стратегія, вона дозволяє зменшити високовірогідно ризик розвитку фібриляції передсерд на 26%. Зменшити ризик розвитку серцевої недостатності, це вже, скажімо так, пост-хок аналіз, да, в перспективі, де були проаналізовані різні категорії пацієнтів з низьким ризиком розвитку СН, примірним та високим. От у пацієнтів з високим ризиком розвитку СН, що калькулюється за спеціальним калькулятором, цей ризик зменшено протягом 3 років на 54%. Знову це підтверджує актуальність. І кожного разу, коли я зустрічаюся з ось такими результатами, звичайно, виникає питання, а завдяки чому було досягнуто таких результатів? І далі ми аналізуємо, що отримували пацієнти, в якій дозі, як часто, тобто в чому була особливість такої стратегії. Ну, хочу наголосити, що в групі інтенсивної стратегії
Звичайно, пацієнти отримували стандартну терапію, і більше того, зауважу, що 76% отримали блокатори ренін-ангіотензинової системи. Єдине, що хочу зауважити, що єдиним представником інгібіторів АПФ був лізіноприл, який використовувався в дозуванні 5 дріб 40 мг в залежності від потреб. Використовувались і інші класи антигіпертензивних препаратів, проте знову нагадую, що єдиний інгібітор був лізіноприл. Це історичний факт, адже насправді в Сполучених Штатах Америки це найбільш поширений та призначаємий інгібітор АПФ, але, зокрема, не тільки в Сполучених Штатах. За випускою рецептів, ви бачите, стала динаміка протягом останніх 20 років. І повертаючись до найбільш оновлених міжнародних рекомендацій з введення пацієнтів на артеріальну гіпертензію, а це 20-й рік, хочу нагадати, що в рекомендаціях Міжнародної асоціації з артеріальної гіпертензії наголошено, по-перше, алгоритм, в якому першим кроком запровадження фіксованої комбінації є подвійна комбінація в низькій дозі, і це має бути літера A та C, мається на увазі блокатор ангіотензинової системи, тобто інгібітор АПФ та блокатор кальцієвих каналів. І дане визначення певним таким характеристикам, які має відповідати наші препарати, які ми призначаємо. Ну, по-перше, лікування має ґрунтуватися на доказових даних стосовно захворюваності та запобігання смертності при використанні даних препаратів. Використовувати препарати з режимом прийому один раз на добу, які забезпечать цілодобовий контроль. Лікування повинно бути доступним і або економічно ефективним щодо іншої терапії. Така терапія повинна добре переноситись, ну і препарат повинен мати доказову базу застосування в тих популяціях, до яких він застосовується і де він використовується. Це дуже-дуже важливо. Повертаючись до лізіноприлу, в чому особливість? Да? Порівнюючи з іншими інгібіторами АПФ, фармакокінетичний профіль має відмінність, по-перше, в тому, що це є активний препарат. Він не потребує біотрансформації в печінці. Він має дуже хороший пік напіввиведення 12 годин і тривалий ефект більше ніж 24 години, що забезпечує сталий контроль протягом доби артеріального тиску. Щодо другого компоненту, то блокатор кальцієвих каналів, які ми використовуємо, це амлодипін. Я не хочу привертати вашу увагу, адже це знаний, відомий, перевірений аргумент і компонент антигіпертензивної терапії, найбільш вивчений, і дослідження як в категорії пацієнтів з, ну скажімо так, з артеріальною гіпертензією, так і в поєднаній категорії пацієнтів з ішемічною хворобою серця, дослідження Prevent, Camelot, ESCOT, ALHET, всі вони довели ефективність в попередженні ризиків, пов'язаних з серцево-судинними подіями, коли ми призначаємо амлодипін. Тож, поєднання амлодипіну та лізіноприлу посилює їх органопротективні властивості, да, це і зменшення ураження органів мішеней, альбумінурії, гіпертрофії, покращення функції ендотелію. Та з боку амлодипіну це все ж таки є інформація про гальмування, прогресування атеросклерозу, покращення коронарного кровотоку, підвищення ниркового кровотоку. Все це дає нам переваги, бенефіти стосовно нефропротекції, кардіопротекції та вазопротекції при поєднанні даних молекул. Є доказова база стосовно використання відомої фіксованої комбінації лізіноприл-амлодипін, препарат Екватор компанії Гедеон Ріхтер у категорії пацієнтів, які не лікувались раніше і ефективність доведена, у пацієнтів, які лікувались, але була неефективна попередня монотерапія і переведення на дану фіксовану стратегію асоціювалось з досягненням цільового рівня артеріального тиску. Більше того, ми можемо посилювати гіпотензивний ефект при переведенні пацієнтів з комбінації там,
інших антигіпертензивних препаратів, хоча це інколи, ну, не є, скажімо так, доречним, має високий профіль безпеки даний препарат, частота виникнення небажаних явищ при використанні екватору, вона є мінімальною, що так само наявно з доказової бази. Ну і про що я говорив вище, це кардіопротективна дія, забезпечення регресу гіпертрофії міокарду лівого шлуночка. Це, напевно, пояснення, завдяки чому ми отримуємо ось такі результати стосовно зменшення ризиків розвитку серцево-судинних подій, зменшення, ви бачите, на тлі 6-місячного лікування, як в чоловічій, так і в жіночій популяції, індексу маси міокарда лівого шлуночка. Використання фіксованих комбінацій дозволяє нам утримувати пацієнта на такій терапії більш тривалий час. Відомий факт, що проміжок або термін лікування, він буде більшим, якщо пацієнт отримує саме фіксовану комбінацію. Зокрема, ми говоримо про комбінацію інгібітора ПФ та амлодипін. Ну і ангіопротективна дія в плані сповільнення ремоделювання судин. Експериментальні дослідження з оцінкою динаміки показників еластичності судинної стінки, швидкості розповсюдження пульсової хвилі на тлі застосування такої терапії, так само доведено, що через 6 місяців лікування покращуються ось ці пружно-еластичні властивості судин. Коли я говорив про ідеальні характеристики препаратів, я говорив, що останнім аргументом є досвід та доказова база щодо використання такої терапії в популяції, про яку ми говоримо. Тому що слухачі можуть зауважити, ну слухайте, клінічні дослідження проводяться на американській популяції, африканській, азійській, і наскільки це є перевіреним і доведеним для вітчизняних пацієнтів. Можу поділитися та інформацію, що зокрема під керівництвом Марини Миколаївни Долженко виконані деякі дослідження, одні з них Альянс, з залученням великої кількості, більше ніж 6 тисяч пацієнтів, публікація 13-го року щодо використання такої комбінації лізінаприл амлодипін на амбулаторно-поліклінічному етапі асоціювалась з вірогідним зменшенням артеріального тиску, як систолічного, так і діастолічного. Цікавим було те, що на той час пацієнти, які не приймали статини, в них було відзначено на тлі лікування екватором зниження рівня загального холестерину, а наприкінці дослідження кількість пацієнтів з протеінурією або мікроальбумінурією так само достовірно зменшилась на тлі такого лікування. Подальше дослідження, так само під головуванням Марини Миколаївни Долженко, провело порівняння з іншою стратегією використання сартану з амлодипіном, і от можемо зазначити, що антигіпертензивний ефект був подібним, проте детальний аналіз показників пацієнтів, особливо в категорії віку менше ніж 65 років, засвідчив, що на тлі лікування лізінаприл амлодипін було досягнуто більш високий відсоток пацієнтів з контрольованим цільовим артеріальним тиском. Більше того, аналіз кінцевих точок показав позитивний вплив на прогноз фіксованої комбінації амлодипіну з лізінаприлом в порівнянні з комбінацією амлодипіном з валсартаном. Тож ми маємо доказову базу вітчизняній популяції. І цікаво, що трошечки пізніше, 18-го року, виходить ось такий огляд наявної доказової бази, систематичний огляд щодо використання лізінаприлу, як сьогодні вже звучало, off-label, тобто не за прямими показами. 24 дослідження, клінічні дослідження проаналізовано і отримано, по-перше, що хвороба нирок з протеінурією становила найбільшу кількість досліджень. І більше того, було виявлено, що лізінаприл в порівнянні з іншими стандартними методами лікування діабетичної нефропатії досяг кращих результатів. І додатково цей огляд показав, що кілька досліджень повідомляли про, ну, вплив лізінаприлу, про позитивний вплив лізінаприлу на мігрень, профілактику цукрового діабету, фіброзу міокарда, регурітації на мітральному клапані, кардіоміопатії у пацієнтів з м'язовою дистрофією Дюшена і так далі. Тобто це все вже наявна доказова база з реальної клінічної практики, коли ми розширюємо спектр використання наших препаратів.
Ну, а анонс, про який говорила Марина Миколаївна стосовно дослідження і спроби персоналізувати лікування, стосується дослідження фізік. Це подвійне, сліпе, рандомізоване крос-секційне дослідження, яке виконано було в Швеції, заплановано 2019 року, у пацієнтів з артеріальною гіпертензією з першим ступенем підвищення артеріального тиску протягом 5 років. Пацієнти не повинні були бути на фармакологічному лікуванні або ж використовували монотерапію для зменшення артеріального тиску. І тестувалась гіпотеза індивідуальної чутливості до різних молекул знаних класів антигіпертензивних препаратів. Тут наведена схема, тобто, по-перше, хочу сказати, що кожен пацієнт проходив певні проміжки часу і отримував терапію різними молекулами антигіпертензивних препаратів. Був певний період вимивання протягом одного тижня, потім призначення протягом 6-8 тижнів кожного з лікарських засобів, як то інгібітор АПФ, сартан, блокатор кальцієвих каналів, діуретик, і потім іще раз повторювалося. І, зокрема, на початку квітня, 11 чи 12 квітня, були оприлюднені попередні результати цього дослідження, які наголошують на тому, що насправді є певна гетерогенність відповіді на 4 протестовані антигіпертензивні препарати. Що це були за пацієнти? Це були пацієнти від 40 до 75 років, які мали середній офісний артеріальний тиск 154 на 89. 60% з них приймали якусь монотерапію. Ну і ось попередні такі висновки головного дослідника даного дослідження Йохана Сандстрема, що знайшовши оптимальне лікування для людини, рівні артеріального тиску можна знизити вдвічі порівняно з рівнями, які зазвичай досягаються або подвоєнням дози, або ж використанням більшої кількості молекул. І ось оптимізація лікування за допомогою персоналізації має більш ніж половинний ефект від додавання другого препарату. Які молекули тестувалися? Це були лізіноприл, гідрохлортіазід, амлодипін та кандесартан. Учасники були рандомізовані на препарати з кожного з цих 4 класів з повторними періодами лікування 2 випадково вибраними препаратами. Ну і цей перехресний формат допоміг встановити ось відмінності у відповіді на артеріальний тиск, відповіді артеріального тиску між пацієнтами. Тобто усі пацієнти отримували лікування протягом там періодів від 7 до 9 тижнів, або ми говоримо, це були 16 мг кандесартану, потім 20 мг лізіноприлу, 10 мг амлодипіну і 25 мг гідрохлортіазиду з тижневими періодами виведення плацебо між кожним періодом лікування. Ну, насправді, з етичних міркувань дуже складно зараз коментувати таке дослідження і спланувати, і тим цінніші, на мою думку, результати, які були отримані і оголошені в квітні цього місяця. По-перше, було винайдено, що варіації вимірювань артеріального тиску були значними між молекулами. В середньому артеріальний тиск наприкінці кожного періоду дослідження був вищим при використанні на гідрохлортіазиду, ніж інших препаратів. Вищий рівень на амлодипіні, ніж в порівнянні з лізіноприлом, і вищий на кандесартані, ніж в порівнянні на лізіноприлі. Тобто, ми говоримо про те, що максимальний гіпотензивний ефект був отриманий, чутливість саме до лізіноприлу. І такий персоналізований підхід, насправді, за думкою авторів, може знизити систолічний артеріальний тиск на 4,4 мм ртутного стовпчика додатково порівняно з випадковою терапією першої лінії, яку ми використовуємо. І автор каже, що було зрозуміло, що в деяких пацієнтів артеріальний тиск був нижчим від одного препарату, ніж від іншого. І це кидає виклик стратегії, рекомендації, поточних рекомендаціях щодо лікування, де 4 групи препаратів однаково рекомендуються для всіх пацієнтів з високим артеріальним тиском.
І контраргументи, які коментарі відомих фахівців, які прозвучали після цього дослідження, що це відомий американський кардіолог, який говорить про те, що Кейт Фердінанд, що дана концепція може ввести в оману та відвернути увагу наших лікарів від необхідності комбінації, да, для більшості пацієнтів. Він нагадує, що це була популяція відносно низького ризику артеріальної гіпертензії першого ступеня. Так, використання одного засобу проти іншого не є проблемою, але занепокоєння викликає у Кейта, що ми можемо, скажімо так, не звертати увагу на інтенсифікацію такої терапії особи в категорії високого ризику. І автори дослідження, до речі, визнали, що розрахунок ризику не проводився, адже не було достатньо інформації, оцінки, зокрема, ліпідів. Ну і клініцисти, ми з вами повинні розуміти, що така оцінка вона є дуже важливою, і використання одного препарату проти іншого, як монотерапія, вона в цілому не відповідає, там не вважається відповідним сучасним підходом до фармакотерапії. Особливо це стосується популяції високого ризику. В той же час автор американських рекомендацій з артеріальної гіпертензії говорить наступне, що важливість дослідження фізік полягає в тому, що воно не залишає жодних сумнівів у неоднорідності відповіді та тримає двері відчиненими для подальших зусиль, щоб підібрати пацієнтам найефективніший для них антигіпертензивний препарат. І декілька слів я хотів би, коли ми говоримо про персоналізовані підходи, озвучити щодо хронотерапії, коли краще призначати препарати. Насправді дискусії були, але на сьогодні, напевно, вже не мають такого підґрунтя, адже там 22-й рік, по-перше, там попередній консенсусний документ щодо дозування антигіпертензивних препаратів, зокрема перед сном, де враховані систематичний огляд та консенсусна заява, говорить про наступне, що по-перше, слід пам'ятати, що ключова мета лікування – це зниження артеріального тиску, да, яке буде досягнуто протягом 24 годин і контролювати артеріальний тиск за допомогою препаратів тривалої дії. Наявні в даний час дані про порівняльний вплив часу призначення на ніч порівняно з іншими часами прийому антигіпертензивних препаратів щодо там, профілю, серцево-судинної захворюваності, смертності, вони обмежені. І є недостатніми. Тобто, в даний час в клінічній практиці не слід рутинно рекомендувати призначення препаратів перед сном, беручи до уваги недоведені там дані або ж можливі шкідливі наслідки. Мається на увазі ризик надмірного зниження тиску уві сні або погіршення контролю тиску в денний час. Ну а закрило це питання дослідження Time, яке було оприлюднено на минулорічному конгресі Європейського товариства кардіологів, яке дійсно в дизайні поставило на меті порівняти вранішнє ранкове призначення антигіпертензивних засобів або ж вечірнє. І результати по впливу на кардіоваскулярні події, смерть, госпіталізацію внаслідок інфаркту міокарду або нефатального інсульту, достовірності розходження не було знайдено. Тобто дані стратегії були приблизно однакові. Хоча тенденція все ж таки була щодо вечірнього призначення антигіпертензивних препаратів. Ще одна публікація в журналі Hypertension, яка стосується використання фіксованої комбінації як стратегії першої лінії в лікуванні АГ. В розділі хронотерапії говорить про наступне, що пацієнтам з профілем Діппер, за даними добового моніторування, може бути показане саме ранкове призначення фіксованої комбінації, в якому кожен компонент комбінації має тривалість дії не менше 24 годин. Для нон-діперів може бути ефективним вечірнє призначення фіксованої комбінації, яка буде включати один антигіпертензивний препарат з добовим профілем ефективності та один антигіпертензивний засіб з більш короткою тривалістю дії. Тому, шановні колеги, підсумовуючи наявну інформацію, хотів би лише
нагадати, що, на жаль, контроль артеріального тиску в Україні залишається незадовільним. А в умовах сьогодення можна очікувати ще більш низького відсотка в порівнянні з довоєнним періодом. І обґрунтованим, на мою думку, виглядає стратегія ранньої діагностики та виявлення пацієнтів з високим нормальним артеріальним тиском та своєчасне призначення ефективної антигіпертензивної терапії на основі фіксованих комбінацій пацієнтам з артеріальною гіпертензією. Ну а при виборі лікування слід враховувати не тільки доказову базу щодо лікарського засобу, але й індивідуальні чутливості, досвід використання різних класів антигіпертензивних препаратів у наших пацієнтів. Я вам щиро дякую за увагу. Слава Україні та її захисникам за можливість бути сьогодні разом з вами, спілкуватись і обговорювати нагальні питання.